Бузки, троянди, соняхи, тюльпани та багато інших квітів створює запоріжанка Тетяна Аверіна за допомогою техніки вовняної акварелі. Майстриня каже, вперше вирішила проекспериментувати з вовною у грудні 2020 року. Навчалася за відеоуроками з інтернету. У мене таке було событие, день рождения мамы. У мене була така подія – день народження мами, і мені дуже захотілося її здивувати. Я заздалегідь купила матеріал, почала вивчати цю техніку. Тому що коли побачила її я один раз, я вже не змогла від неї відмовитися. Вона настільки була жива, легка та повітряна. Це те, що мені завжди хотілося виразити, але я не розуміла, як це можна передати. Ось ця робота в мене вперше вдалась – це польові квіти. Я дуже була задоволена результатом, я її подарувала мамі. Їй подобаються такі квіти. В цих роботах мені взагалі хотілося ставити. В цих роботах мені взагалі хотілося зобразити ці квіти. У них дуже коротке життя. Вони завжди, де б не розквітли, їх завжди помічають. Але їх життя дуже коротке. Вони розквітли і погасли. А ось ця техніка дозволяє їм жити вічно. Майстриня розповідає, аби створити одну таку картину, потрібно полотно, пінцет, ножиці та вовна вівці, а також час, адже на одну роботу вона витрачає 2-3 дні. Ткань. Флізелін. Флізелін – тканина. На ній вовна збирається слоями. Вона гарно тримається. Я малюнок попередньо на полотні не малюю. Спочатку фон роблю від заднього плану і поступово йду наперед. Роблю слоями. Змішується декілька відтінків. Вовну можна перемішувати як фарбу. Для того, щоб промалювати тонкі деталі, береться ниточка і скручується у руках. Нині Тетяна Аверіна також створює і пейзажі. У доробку дві такі картини. Єсть от одна, якби дві зимні. Ось одна з будиночками і ось дитяча. Дитячий сюжет, пейзажик – це зимові картини. Загалом, за допомогою цієї техніки, майстриня створила більше 15 робіт. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.